Ну а у нас у Сумах зустрічалася ще команди, які претендують на чільну шістку. Це Олімпік та Чорноморець. І всі ми претендували на те, щоб вважати і спостерігати за дуже яскравим видовищем. Але, знову ж таки, надто яскравого футболу не вийшло. Багато було цьому завад. І одне з них – це, безперечно, стан газону на стадіоні Дні Ювілейний у Сумах. Грі Олімпіка та Чорноморця передував міні-скандал. Одесити не хотіли грати у Сумах і нарікали на незадовільний стан газону стадіону Ювілейний. Найкращий газон, на якому я грав коли-либо. Ну, це ясно, з гумором, так? Там корову не можна випускати, це кошмар. Чорноморець приїхав до Сум без трьох основних дискваліфікованих гравців – Мартиненка, Філімонова та Смірнова. Зате вперше після травми у основі з'явився Калітвінцев. Я на 100% уверен, що ми, якщо б були всі ігроки, то могли грати, то ми б і намного більше м'ячів виігрували. Звісно, більше моментів було у нас і для атаки, і зі стандартів би. Я думаю, що ми б мали більше шансів. Та й попри це, активніше розпочали саме гості. Кабаєв своїм ударом змусив Махарадзе пострибати, а Калітвінцева поаплодувати. Відповідь донечан була вагомішою. Одесити під час стандарту неначе забули про існування єдиного форварда Олімпіка Матяжа. Іван залюбки скористався необачністю захисників Чорноморця і відкрив рахунок. Повтор засвідчив. Центрбек Хочолава забарився, а правий захисник Данченко навпаки поспішив вийти зі штрафного майданчика. Установка, скажімо так, при стандартах у нас, я думаю, як і у багатьох, йде м'яч тільки від ворот, одразу команда повинна вижимати. Ну, вижимати, повинна виходити по своїм зонам. В цьому пропущеному голі якраз ми не доработали по своїм зонам. При повторній атаці якось не розібрались, там повинен був, мабуть, бути там, я так розумію, Данченко. Ну, на своїх позиціях, каже, повинен був грати. Защитники там остались, а справа защитника у нас не осталось. Чорноморець побіг відіграватися. Гості чимало били по воротах, і знову найближчим до успіху був Кабаєв. Як і на початку тайму, взяттю воріт завадив Махарадзе. Найбільше відчувалася відсутність у центрі захисту одеситів Мартиненка. А Зацький, який з'явився замість нього, не встежив за Гринем і миттєво отримав наганяй від тренера. Ну, я только на установке об этом говорил, что команда быстро разыгрывает, и чтобы мы ни в коем случае, когда аут, угловой, штрафной, мы не отворачивались от мяча. У другому таймі Олімпік мав кілька нагод зі штрафних ударів. Напрочуд невдало бив Богданов. А от Гриню забракло сантиметрів, аби влучити у дев'ятку воріт Чорноморця. Як потрібно використовувати стандарти, хотів продемонструвати Андрієвський. З його ударом ледь впорався Махарадзе, а хоч Олава не встиг на добивання. До речі, грузин наприкінці гри перекваліфікувався на форварда і здебільшого грав на чужій половині поля. Щоправда, врятувати нічию для Чорноморця міг не він, а його партнер по центру захисту Азацький. І знову після подачі зі стандарту. По-другому комбінувати тут було просто нереально. Якщо тебе там зустрічали, пресінгували, невозможно було. Там, спочатку думаєш, як м'яч прийняти, а потім як його дати. Ну, тобто тільки так, щоб без ошибок більше зіграти. Ну, приходилось грати длинні передачі. Азацький на останніх секундах двічі пробивав з меж воротарського майданчика. Однак завдяки самовідданій грі голкіпера та захисників Олімпік відстояв переможний результат. Після цієї нагоди уся лава запасних одеситів за винятком Бабича схопилася за голову. Безвиграшна серія Чорноморця досягла 5 матчів. У Сумах одесити не спромоглися потішити свою єдину фанатку навіть забитим м'ячем. Знову ж таки, багато боротьби. Чорноморець, так знаєте, лихоманить команду. То в них безпрограшна серія, тепер безвиграшна серія. Едуард Миколаївич, ви уважно стежили за цим поєдинком. Ну, давайте все-таки ще раз проаналізуємо те, що відбувалося на футбольному полі. Ну, состояние газона, конечно, оно не позволяло играть такой какой-то там суперкрасивый футбол. И было понятно, что как с первых минут будет борьба, будут ошибки, будут штрафные. Это единственное, чем... Ну и вот дальние удары, да, это то оружие, которое может в такой ситуации помочь. Ну, конечно, сложновато все-таки и поймать еще этот мяч. Но, в принципе, так и получилось, что стандартов много. И вот один из стандартов, тут серия рикошетов, сумбур небольшой. И я скажу, Матяж молодец, что поймал в лед, потому что если бы мяч ударился о газон, я думаю, шансов бы уже не было. А так, здорово забил. Ну, с другой стороны, не вышли захисники. Ну, да, там... Неразберіха повніша. Назвати якусь комбінацію – це невозможно. І ми бачимо, що всі попытки вести м'яч, якийсь дріблінг, це невозможно. Всі борються і з полем, і з м'ячом. За счет желання, за счет борьби, создають моменти.
принципе... Ще момент. Дальние удары. Дальние удары, да, это было оружие, но вратари, в принципе, ошибок не допускали, поэтому мы видим, что хотели сравнять, нельзя упрекнуть, да, что там не было желания, но все как-то чуть-чуть не хватает. Последний пас. А вот чего не вистачає? Последний пас, какой-то изюминки, какой-то вот, ну, нестандартных каких-то действий. Вот все, первым принял, вторым ударил. Ну, не проходит, не получается. Ні, ну з іншого боку, ми на цьому наполягали, на тому, щоб якомога швидше працювати з м'ячем. Ну, я розумію, це що кваліфікація така... футболістів? Ну, звісно, якщо у чоловіка є момент, він його не забиває, тим більше такі моменти, які, ну, один шанс, другий шанс. Ну, тут, скажімо так, попасть було складновато, а от в кінцівці, Азацький, звісно, це, ну, це от все вже. Як не залетів м'яч. Все вже, да, тут странно. Поборолись. Ну, вратарь здорово, но вот здесь надо просто заносить было вместе с защитниками, и ну, это, ну, это какое-то, я не знаю, невезение или, не, или действительно нехватка мастерства. Ну, с такого расстояния надо забивать. Хорошо, здесь согласен, здесь в таких вот матчах очень много решает индивидуальное мастерство. К сожалению, ну, вот, ни одной другой команды, ни много футболистов, которые могут за счет индивидуального мастерства решить. Ну, было, согласен, тяжело газон. Та ну що, ну і що робити? Ну не виходьте тоді на поле. Якщо поганий гру, не виходьте на поле. Ну кажіть, ми не будемо грати. Ну вийшли, то вже давайте. Просто ми говоримо про те, що зіграти тонко, нестандартно і за счет этого, да, забить. Ну здесь не виходить. Ну повезло, отскочило это на ногу Матежу, да, могло повезти точно так же. Ну, в конце повезло Чорноморцю, должны были забить. Ну, тобто, в принципі, нічийна гра. Ну, я не скажу, що там Олімпік, там, ну, ну Чорноморця так, було, да, много. Тобто, я скажу однозначно, моє мнение, нічийна гра була. Ну, але цього разу Фортуна посміхнулася Олімпіка. От це є команди в нас, де є багато людей, які можуть вирішити долю гри за рахунок своїх індивідуальних якостей.